Привіт, друзі! З Польщі в Україну без самоізоляції. Далі дивимось у відео. Ну що ж, друзі, ви задаєтеся питанням, чи їхати в Україну зараз, чи можливо пізніше, тому що невідомо, яка ситуація на кордонах і чи відсилають зараз на самоізоляцію в Україні. Тому що не кожен хоче собі дозволяти платити за тест, який потім невідомо, за скільки потрібно ще буде здавати, ще їздити, шукати сімейного лікаря. Ну і краще посидіти в Польщі тих 2-3 дні і полетіти вже або поїхати в Україну і не здавати тест, і не сидіти самоізоляцією або ж обсервацією. Хотів би вам, друзі, повідомити, що від 14 серпня Україна поновила списки червоних і зелених країн, з яких можна повертатися з карантином або ж без карантину. І Польща, друзі, увійшла до зеленого списку, що означає, що з Польщі при поверненні в Україну не потрібно проходити карантину. І з цим списком ви зможете ознайомитись самостійно за посиланням, яке залишу в описі до цього відео. Адже, як я говорив в останньому випуску новин, за цим посиланням ви можете перейти, переглянути його, про те, що українці вже можуть без проблем повертатися в Україну без 14-денного карантину. І саме з 14 серпня люди, які вже перетнули кордон, написали коментарі під моїм відео, за що я їм дуже дякую. Ви нам сильно допомагаєте. І також я закликаю вас ділитися своїми історіями відносно того, як ви перетинали кордон, як відпрацювали в Польщі, як знайшли житло для самоізоляції і як ви її відбули. Чи допомагали вам з харчуванням, чи ви самостійно себе забезпечували. Ви цим дуже допоможете багатьом людям. Вам нічого це не буде коштувати, а іншим людям це допоможе швидше знайти роботу, відбути самоізоляцію, ну і інше. І за це ми будемо щиро вам вдячні. Тому, друзі, не забуваємо і пишемо свої історії. А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось. До наступного відео.